Шановна Любов Васильівна, ми вітаємо вас з Днем похилого віку. Ми бажаємо вам доброго здоров'я і саме головне, щоб ви були бодра, весела, як завжди. І діти хочуть привітати вас смаколиками. Можна чудати смаколика. Це вам. Це вам. А що ж це? Це смаколики, це для вас ми привіталися. І наші діти виготовляли квіточки і голуби. Ну, для вас, щоб вам було веселіше. Вони не зав'януть і можна теж діти подарувати. Ну, спасибо велике. Дай Боже вам усього найкращого. Щоб училися добре, щоб були умними, хорошими дітьми, щоб ви пішли на хорошу должність. Вони так і будуть, щоб вони дуже хороші. Щоб берегли Україну, щоб Україна цвіла, процвітала і ви жили щасливо і радісно. Своїми рідними батьками, з мамами, з друзями, з учителями. Учителів ніколи не забувайте. Це ваші другі батьки. Вас воспитують, вам допомагають, а ви слухайте, будьте умними і добрими, щасливими дітьми. Батькам своїм привіт передавайте, а ви своїй сім'ї, яка у вас сім'я. Ще раз вітаємо. Вітаємо! Спасибо, спасибо велике. Дай Боже вам всього найкращого. Я по-найкращому, я вірю в Бога і желаю вам усього хорошого. Бо без Бога не до порога, а з Богом і в море легко перейти. А ви будьте щасливі і багаті. Збережіть Україну, держіть її. І щоб світив, Любов Васильівна, і щоб світив, що їм зелений, що? Щоб на вашому путі завжди світив зелений світ самохвора. Де б ви не повернулись, щоб вам була дорога відкрита, кругом і всюди. Щоб вам було кругом добре, і вам з дітками, і вам у домі, і кругом, де б ви не повернулись, щоб дорога була відкрита. Хай на вашому путі світа зелений світ самохвора. І всіх земних благ. Велике-велике вам спасибо. Дай Боже всього найкращого. Будьте здорові, щасливі і багаті. Можна ми фотографіємося вас з вами? Умні, хороші дітки. Сонечки, вставайте.